Давайте подивимось поближче на огірок Шакті та розріжемо його. Отже, огірок Шакті. Як ви бачите, у нього не так багато бугорчиків, але він добре зберігає шипи та квіточку. Він помірного зеленого кольору. Як бачите, досить довгенький, але в принципі для корнішону це нормальна стандартна довжина. Розріжемо його. Як бачите, у нього дуже гарна серединка. Він світло-зелений. Із досить великою крупною насіннєвою камерою. Розріжемо його поперек. Ось так дуже добре видно, яка камера. І він, в принципі, сам по собі досить такий гарний, красивий і пахучий.